Цього тижня завершився другий етап пілотного проєкту Держприкордонслужби щодо підготовки прикордонників нової формації. Пройшовши підготовку в навчальному центрі, більше сотні молодих хлопців та дівчат вже готові приступити до виконання своїх професійних обов'язків. Державна прикордонна служба. З 1 серпня в ній стартував пілотний проєкт під гаслом «Служити, захищати, допомагати». Мета проєкту – підвищення рівня довіри суспільства до Держприкордонслужби, створення максимально комфортних умов для законослухняних громадян, які перетинають державний кордон України, та підготовка в авіаційних пунктах пропуску столиці контролерів європейського рівня. Саме в цих пунктах пропуску має розпочати свій шлях когорта нового гатунку – співробітники іншої формації, які будуть ставити професійні інтереси та інтереси держави вище за особисті. ОКП «Київ» – це обличчя державного кордону, повітряні ворота, куди йдуть всі іноземці, і ми хочемо там мати якісно нового прикордонника, який обладає тими якостями, яких нам зараз трошечки бракує. Відданість, патріотизм, культура, знання мови, високий професіоналізм. Я скажу, що потужності нашого відомства достатньо для того, щоб з нашого великого, величезного колективу, з різних кінців України, відібрати людей, які якраз будуть відповідати цим критеріям. На відміну від набору до нової поліції, пілотний проєкт у прикордонників розпочався з конкурсу на заміщення посад контролерів військовослужбовцями, які добре зарекомендували себе під час роботи. Оскільки підготовка інспектора прикордонної служби потребує певного рівня професійних навичок, а саме знання паспортних документів різних країн світу та вміння розпізнавати підробки, вміння користуватися технічними засобами паспортного контролю, знання законодавства із прикордонних питань. Тому до участі у першій хвилі відбору були запрошені лише військовослужбовці Держприкордонслужби, як діючі, так і мобілізовані, віком від 20 до 35 років, з базовою або повною вищою спеціальною освітою, з вільним володінням іноземною мовою та фізично підготовлені. Нам потрібні нові прикордонники, які спроможні не тільки служити, не тільки забезпечувати відповідність законодавству пересування осіб через державний кордон, а вони ще мають забезпечити відповідну допомогу людям, громадянам України при перетинанні державного кордону. Отже, на першому етапі спробували свої сили у конкурсі лише прикордонники, які вже проходять службу у відомстві та працюють безпосередньо в авіаційних відділах прикордонної служби в столичних аеропортах Бориспіль, Жуляни, Гостомель, а також у залізничному відділі «Київ-Пасажирський», що підпорядковується окремому контрольно-пропускному пункту «Київ». В рамках пілотного проєкту від конкурсантів отримано більше 300 заяв. До підготовки в навчальному центрі в Оршанці комісією було відібрано лише 160 осіб. Частина заяв надійшла і від цивільних осіб, але таким рекомендовано дочекатися другої хвилі відбору, коли вже буде проводитися конкурс серед усіх бажаючих. А поки що найкращі, які відібрані з-поміж професіоналів-прикордонників, закінчили підготовку в навчальному центрі. Даний курс вивчення англійської мови є інтенсивним, професійно спрямованим і розробленим за участі іноземних спеціалістів курсом для правоохоронців нового покоління, який вже пройшов апробацію в стінах Національної академії. За результатами перепідготовки з обраних кандидатів будуть сформовані нові підрозділи контролерів в авіаційних пунктах пропуску. Починаючи з відбору та під час проходження служби, учасники проєкту постійно вдосконалюватимуть свої знання за європейськими стандартами. В ході навчань до занять з кандидатами залучались найкращі вітчизняні фахівці та іноземні експерти. Да, ми започаткували залучення фахівців іноземних держав, відповідних прикордонних формувань Євросоюзу, які не тільки поділяться досвідом
організації здійснення прикордонного контролю в пунктах пропуску, але і нададуть нам інформацію і практику здійснення прикордонних формальностей і операцій в умовах ризиків, які сьогодні існують. Корупція залишається однією з найболючіших проблем нашого суспільства. На жаль, вона пронизала всі сфери нашого життя. Дати хабаря і таким чином вирішити проблеми бізнесу чи свої власні. За роки пострадянського становлення дикого капіталізму це змушені були робити майже всі. Не були виключенням і прикордонники. Чи не затягне нову когорту у вир корупції? Все буде залежати від людського фактору. Але якщо не вірити у зміни найкращі, якщо не довіряти тим, хто прагне робити це не лише на словах, а й в повсякденній службі, тоді немає сенсу мріяти про краще майбутнє держави та кожного з нас. Вдивляючись в обличчя молодих людей, хочеться вірити, що незважаючи на будь-які негаразди, ми тим не менш можемо і будемо рухатися вперед. Я вважаю, що це, можливо, якась сходинка до нашого майбутнього кращого. Це, можливо, зміни у самій державній прикордонній службі, можливо, навіть у менталітеті людей. Можливо, вони побачать, що можна жити краще, не так, як було раніше. І, принаймні, в майбутньому ми досягнемо рівня Європейського Союзу. Я захотів спробувати для себе відкрити щось нове. Тому що робота в аеропорту, а тим паче новому пілотному проєкті, вона є дуже, буде точніше до нас увага пильно приділятися, тому що ми є новим зірцем для прикордонників. Надіємося, що саме цей проєкт допоможе нашій державі і всім людям, які проживають в нашій державі, не тільки громадяни України, зможуть таки побачити по-новому Державну прикордонну службу і прикордонників, які будуть працювати вже з трошки іншими пріоритетами і з іншим баченням до своєї роботи і служби. Наряду з високими вимогами до відібраних кандидатів, їм гарантований так званий «соціальний пакет». В нього входить гідне грошове забезпечення на нижче 8 тисяч гривень на місяць, а також диференційоване преміювання за успіхи в службі. Ми не можемо порівняти свій бюджет в нинішніх реаліях з бюджетом таких країн, як Сполучені Штати, розвинених європейських країн. Але в нинішніх умовах ми прирівнюємо, не менше будемо платити, ніж в поліції, і таким чином мотивувати наших людей. Крім цього, забезпечимо їх формою, забезпечимо фінансування для цього. Крім цього, отримують підйомну допомогу в таких розмірах, як я назвав, в розмірах місячного забезпечення. На період участі у конкурсі та під час подальшого навчання всі учасники забезпечувались кімнатами у сучасних гуртожитках. Ну а далі, вже в процесі служби на нових посадах, вони матимуть можливість винаймати житло за державні кошти або отримати від відомства службову квартиру чи кімнату. Не менш важливим є той факт, що всі військовослужбовці, а також члени їхніх сімей, матимуть можливість якісного та безоплатного медичного забезпечення, ну і беззаперечно, в перспективі достойне пенсійне забезпечення. Певний соціальний пакет. Ми передбачаємо на період навчання, безумовно, це забезпечення їх гуртожитками, а після того, як вони вже випустяться, ці нові наші українські прикордонники з новим обличчям, ми будемо започатковувати систему піднайому житла або компенсації за піднайом житла. В перспективі, і нам це дає надію, що зараз будуть будуватися будинки, ми забезпечимо цей підрозділ для інших наших, тих, хто потребує, значить, поліпшення житлових умов, необхідною кількістю житла. Ну що ж, пілотний проєкт стартував. Кращі з кращих пройшли навчання за новою європейською програмою. Але, як стверджують керівники проєкту, переможцям на цьому розслаблятися не варто. Оскільки за учасниками ретельно спостерігатимуть і під час стажування в пунктах пропуску, і під час їхньої подальшої служби. Любий відбір, якщо є стимули, він жорсткий. В Польщі, наприклад, на одне місце прикордонника 10 чоловік. Уявляєте відбір,
От, ну, це дуже жорсткий і це нормально, я вважаю. Чим більше буде кандидатів, чим серйозною буде конкурентна боротьба, тим буде вищий рейтинг. Ми в результаті цієї, ну, я вважаю, боротьби чи змагання зайняти посаду на УКПП, от, відберемо найкращих. Час підготовки в навчальному центрі Держприкордонслужби проминув швидко. І ось нещодавно відбувся випуск перших інспекторів-контролерів європейського зразка. І тепер відбудеться їхнє становлення на посадах в підрозділах відомства. Дозвольте мені від імені колегії Державної прикордонної служби України привітати цієї знаменної події всіх наших прикордонників, які сьогодні отримали сертифікати про закінчення навчання. Я впевнений, що всі, хто сьогодні стоїть в строю, будуть гідно, з честю виконувати свій обов'язок, обов'язок воїна-прикордонника. Є трошки хвилювання, так як до нас буде більше приділено уваги, як і громадян, пасажирів, які будуть перетинати державний кордон, так і ЗМІ, ніж до звичайних прикордонників, то треба тримати марку, престиж нашої служби, але я думаю, ми з цим впораємося. В якості прикордонника нового зразка йду з прагненням ліпшого відношення до людей, до іноземців, до громадян України, які прибувають до нашої країни. За результатами пілотного проєкту, реформа з підготовки інспекторів-контролерів європейського рівня відтепер поширюється на інші підрозділи, підпорядковані ОКПП «Київ», і на все прикордонне відомство. Саме головне – це повага суспільства. Я це вважаю, це дуже важливо, коли йдеш на роботу з задоволенням і повертаєшся звідти з задоволенням, що ти виконав свій обов'язок, що ти виявив порушника, не пропустив контрабандиста, відмовився від цікавих пропозицій. Це серйозний імідж, це навіть такий внутрішній стимул, який дозволяє людині почувати себе необхідною для держави. Це саме важливе. Матимемо надію, що з першим випуском прикордонників нової формації гасло пілотного проєкту «Служити, захищати, допомагати» вже почалося втілюватися у життя. Побачимось!